Це відео лише для осіб, які досягнули 16 років. І для тих, хто обов'язково подивився 24-й день без тлумачення. Рішучість мати. Бажання – це концентрація уваги на самій цілі. Внутрішній намір – це концентрація уваги на процесі руху до цілі. Зовнішній намір – це концентрація уваги на тому, як ціль реалізується сама. Внутрішнім наміром ціль досягається у фізичному світі, а зовнішнім вибирається з простору варіантів. Внутрішній намір намагається безпосередньо діяти на навколишній світ, а зовнішній дозволяє цілі реалізуватися у відповідності з наміром. Безумовна, безвідмовна віра в успіх запускає механізм зовнішнього наміру. Зазвичай розум бажає, а душа противиться. Або душа намагається, а розум не пускає. У результаті образ перед дзеркалом світу стає неясним та розмитим. Коли ж душа і розум єдині у своїх прагненнях, виникає чіткий образ, який негайно матеріалізується дзеркалом із простору варіантів. Вирішуйте мати те, що задумали. Вам немає чого втрачати. Ваші можливості обмежені тільки вашим наміром. Якщо сподобалося, ставте лайк. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити 25-го дня. А також перегляньте ще кілька разів попередні дні.